Всім привіт! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання наше буде під номером 4. Тема – додаємо, віднімаємо числа на основі нумерації. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь, як Тарас замінив число 28 сумою чисел 20 і 8. 20 і 8. Зверни увагу, 20 додати 8 – це сума розрядних доданків. Чому розрядних? Розряд одиниць і розряд десятків. Що ми таке взагалі, що ми взагалі знаємо? Ми знаємо, що є розряд одиниць і розряд десятків. Але ми не називаємо їх просто розрядами. Так, ми просто говоримо одиниці, десятки. Але ж насправді це розряди правильно називаються. Тому не лякайся такого складного слова розрядних доданків. Тобто це доданок, це розряд одиниць, це розряд доданків. Разом ця сума називається сума розрядних доданків. І тепер нам треба замінити числа сумою розрядних доданків. Що це означає? Тобто розкласти їх на ось такі доданки, де будуть окремо десятки і будуть окремо одиниці. Так, окремо десятки, окремо одиниці. Бачимо, як це зробили. Ось два десятки. Це 20. 8 одиниць – це 8. Розкладаємо так само число 94. 9 десятків – це 90. Додати 4 одиниці – це 4. 90 додати 4. 31. Тут у нас 3 десятки, це число 30 і 1 одиничка. 30 додати 1. 68. 68 це 6 десятків, записали 60, 8 одиниць, 8. 60 додати 8. Число 42. Тут скільки у нас десятків? 4. Як ми їх запишемо? Що це 40? І двічка. Тобто 42 дорівнює, це 40 додати 2. Якщо є якісь питання, ви зможете в кінці записати, після того, як продивитесь відео, якщо вони залишаться, то залишайте їх під відео. Будемо розбиратися і відповідати. 79. Записуємо 79. Це 7 десятків, число 70. 9 одиниць, число 9 одиниць. Тобто 79 – це 70 додати 9. Це ми розклали, тобто це у нас створилась сума розрядних доданків. Це доданки і це розряди, тому що це розряд десятків, це розряд одиниць. Повторюся ще раз, так? І сума, тому що ми додаємо. 57. 5 – це 5 десятків, отже це буде 50. 7 одиничок – це 7. 57 дорівнює 50 додати 7. 23. 23. Двійка – це у нас 2 десятки, це 20, а 3 – це 3. Отже, 23 – це 20 додати 3. І останнє число – 85. Я думаю, всі вже зрозуміли, як це зробити. Так, 8 десятків – це 80, а 5 – це одиниць, це 5. Отже, 85 дорівнює 80 додати 5. І завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Ну, а якщо залишились ще питання або відгук є, залишайте його під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.